Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, назва. В нашому випадку це баклажан-гібрид «Фабіна». З іншої сторони упаковки зазначений логотип, назва культури, назва на декількох мовах, кількість насіння в упаковці, партія, кінцевий строк використання та чим оброблено. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.